новини на Суспільному. Студії ведуча Андріана Курта. Жестовою мовою прикладає Лариса Цибиленко. Вітаємо. Із гранатомата вистрілили сьогодні вночі у комплекс відпочинку в Мукачеві. Снаряд влучив в альтанку та будівлю. Рештиця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан каже, причетних до обстрілу розшукують. Деталі дізнавалася Марія Лукай. Розбите скло та тріски – такі наслідки нічної стрілянини у Мукачеві. Подія сталася сьогодні близько пів четвертої ночі. Це кадри із камер відеоспостереження. На них видно вистріл та спалах після нього. Семен Перед живе неподалік комплексу, розповідає, що чув у понеділок вночі. Відбувся вибух якийсь. Ми думали, що на трасі десь на каміоні на якомусь колесо лопнуло і все. Власник комплексу коментувати нам відмовився і мені теж не назвав. Розповів, що зараз там роблять ремонт. Травмованих та загиблих внаслідок обстрілу нема, каже речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. На місці події правоохоронці встановили, що постріл був здійснений з гранатомету. Внаслідок даного пострілу зазнала механічних ушкоджень альтанка, тобто там пошкоджений дах і металева конструкція основної будівлі. Наразі у поліції вже є відкрито кримінальне провадження за даним фактом. Це є умисне пошкодження чужого майна. Людей, що стріляли, зараз розшукують правоохоронці. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Працювати довше, ніж до 22.00 під час карантину. З таким проханням за годину о 18.00 власники ужгородських кав'ярень, ресторанів та їдалень підуть до очільника ОДА на площу Народного. Про це повідомив міський голова Ужгорода Богдан Андрієв. Нині він вдруге за останні три дні зустрівся з підприємцями. Вони проти рішення комісії з надзвичайних ситуацій, яка 3 липня дозволила працювати закладам громадського харчування тільки до 10.00 вечора. Любомир Ердиковець – співвласник двох пабів в Ужгороді. Чоловік прийшов на зустріч з міським головою просити продовжити роботу закладу з 22 години до півночі. Закон, який прийняли, що тераси можуть працювати тільки до 22.00, ми рахуємо, що він не дозволить підприємцям укріпнути, стати на ноги, вийти з тих боргів і зобов'язань, і кредитів, які ми маємо. І нам треба довше працювати, тому що люди, більшість людей по роботах, і вони мають можливість тільки після роботи прийти випити там, чи поїсти. І ми рахуємо, що ті податки, які ми платимо, ми маємо їх з чогось платити. Василь Паш – власник їдальні без тераси. Чоловік прийшов із проханням дозволити йому використовувати пішохідну територію біля закладу. Я вважаю, що для того, щоб допомогти підприємцям, повинно бути прийнято якесь рішення, яке би дозволяло їдальням, які мають, звичайно, можливості ці, без оформлення дозвільних документів тільки за одною заявою, можливо, з виїздом якоїсь комісії, щоб дозволили їм тимчасово розмістити столики хоча б на проїжджій, ну не проїжджій, а пішохідній зоні, да, і тим самим мати можливість зберегти клієнтуру хоча б у якомусь мінімальному розмірі. Організаторка зустрічі та власниця ресторанів і комплексів Тамара Готра каже, звернення до міського голови та очільника Закарпатської ОДА дозволить довше працювати закладом громадського харчування підписали 40 ужгородських підприємців. Ми підрахували, що обсяг виручки, яка впаде в зв'язку з цим обмеженням від 10 до 00, складає близько 30%. Це дуже суттєво, враховуючи те, що ми ще не розгріблися з боргами, які утворилися у нас за період карантину, тобто там з 17 березня по 12 травня. Ми до сих пір ще розгрібаємось з тим. Це вдарить по нас досить сильно, тому ми тут і просимо дуже нас почути. Ужгородський міський голова, який був на зібранні, попросив учасників створити ініціативну групу і разом зустрітися із головою Закарпатської ОДА Олексієм Петровим. Йдемо разом з вами, поспілкуємося, послухаємо їхні вимоги, їхні побажання, їхні бачення розвитку ситуації. Ми звернулися сьогодні з зверненням, щоб переглянути рішення обласної або регіональної комісії КПНС щодо верхньої межі роботи закладів громадського харчування, ресторанів, кафе на вулиці після 22 години. На акцію на набережну Незалежності прийшли понад 50 людей, розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, порушень правоохоронці не зафіксували. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.
54 нових хворих із коронавірусною інфекцією виявили за останню добу на Закарпатті. З них 9 медпрацівників і 3 дітей, повідомив голова ОДА Олексій Петров. В області загалом 3375 осіб інфікувалися з початку пандемії. Понад 1000 наразі одужали. За минулу добу померли 3 людини з підтвердженим діагнозом. Майже на 300 менше, аніж днем раніше. Такі дані інфікування COVID-19 за останню добу в Україні. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов розповів, це найменша добова кількість випадків за останні 3 тижні. Наразі додалося 543 пацієнтів. Найбільше на Львівщині, Рівненщині та в столиці. Жодного не виявили в Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Херсонській областях і на підконтрольній території Луганщини. Загалом з початку пандемії інфікувалися понад 49 тисяч людей. В Україні 1262 людини померли. Майже кожен другий українець одужав. Виплачувати вищу пенсію почали від сьогодні в Україні. На 74 гривні більше матимуть, зокрема, ті, хто отримує мінімальну виплату. Пенсія збільшилася разом із прожитковим мінімумом, і тепер це 1712 гривень. Хто ще отримує більше, розкажуть мої колеги. Ужгородцю Володимиру Горгуну підвищили пенсію. За його словами, він отримуватиме більше на 300 гривень. Чоловік досягнув пенсійного віку, але продовжує працювати. Маленька пенсія – 2053 гривні. Доводиться працювати. Запитайте в будь-кого. Всі приймають ліки. Я теж приймаю. Одна таблетка коштує 200 гривень. А приймати мені треба 6, бо маю проблеми із серцем. Та й їсти, зрозуміло, треба. І за комуналку потрібно платити. Один раз не заплатиш, а лічильник працює. Незалежно від того, чи працює людина разом із пенсією, їй передбачені і збільшені доплати та підвищення до неї. Зокрема, більшими стали виплати за заслуги перед Україною та за інвалідність, каже директорка департаменту пенсійного забезпечення Олена Охріменко. Пенсія з усіма надбавками і підвищеннями, крім пенсії за особливі заслуги, не може бути нижчою. Для інвалідів першої групи 650% прожиткового мінімуму, для другої групи 525% і для третьої 360%. Передбачена доплата за понаднормовий стаж. Так от, доплата за понаднормовий стаж в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму переглядається в непрацюючих пенсіонерів. Підвищену пенсію отримають понад 5 мільйонів пенсіонерів в Україні. Решті виплати не збільшили, бо вони підпадають під інші категорії, як киянка Лідія Дмитренко. Жінка 25 років, пропрацювала в дитячому садочку, її пенсія нині 1837 гривень. Така мізерна пенсія, її хватає, ну, так, для, як говорити, для существування. Навіть за квартиру платити в мене пенсії не вистачає. Якби не чоловік і не чоловіка пенсія, то я на свою пенсію не змогла б прожити. Чому Лідія Дмитренко не отримала підвищеної пенсії, розповіла Олена Охріменко. Є категорія пенсіонерів, в яких в складі пенсійної виплати відсутні складові, які залежать від прожиткового мінімуму. Цей розмір пенсії не є мінімальним, він не є максимальним. З 1 липня мінімальна пенсія становить 1712 гривень. Підвищили і максимальний розмір пенсійної виплати на 740 гривень. Пенсії окремим категоріям перераховують, бо з 1 липня зріст прожитковий мінімум. Зроблять це автоматично, звертатися додатково в державні установи не потрібно. Наступного разу мінімальну пенсію підвищать 1 грудня. Вона буде 1769 гривень. Марія Лукей, Анна Хорошун, Віктор Пойда та Андрій Хрустальов. Новини на Суспільному. 60 мільйонів гривень отримали закарпатці у зв'язку з частковим безробіттям під час карантину. Про це нині розповів директор обласного центру зайнятості Юрій Фущич. Виплати одержали близько 15 тисяч жителів краю. Це роботодавці та наймані працівники. На це мали право працівники, які призупинили свою роботу у зв'язку з пандемією, але не звільнилися, не пішли у відпустку. І роботодавець із розрахунку 75% тарифної ставки, але не більше, як розмір мінімальної заробітної плати, це 4723 гривні, в місяць мав право на компенсацію. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск сьогодні о 19:00.